У виставковій залі Полтавського художнього музею зібрані 4 серії живописних робіт за останні 3 роки. «Ворота», серія «Сільського життя», «Вечір і туман». Виставка підсумкова, каже авторка, молода полтавська художниця Наталія Корф-Іванюк. І має стислу назву «Село». Чому село? Ну, для мене це слово не має якихось територіальних ознак. Це для мене якась така всеоб'ємлююча, ніби орбіта, навколо якої ми навіть не замислюючись, але все ж таки літаємо, бо всі ми прив'язані десь до землі обов'язково, бо до бетону прив'язатися і прорости крізь камінь дуже важко. Тут прості образи, близькі і зрозумілі кожному. Кури, корови, хати, велосипед і люди, як вони є, без позування та фальші. Авторка сама виросла хай не в селі, у приватному секторі. Розповідає, що і зараз із сім'єю любить виїздити за місто, малювати та фотографувати прості пейзажі. Впадає в око, що всі полотна великого розміру. Мені цікаво бачити перед собою велике полотно і вирішувати цю проблему з великим полотном. Мені навпаки важче працювати з форматом 30х40, тобто там я вже починаю думати, що мені там робити. А з великим полотном я комфортно себе почуваю. Знаючи, люди називають Наталію Корф-Іванюк обдарованою, а її роботи – високопрофесійними. Я рівних не знаю серед молоді взагалі. І, знаєте, на Полтаві мені шкода лише про одне. Я шкодую, що вона їде до Києва і покидає Полтаву. Тому що в неї справді є такі речі, які, будучи з одного боку, може, трошки формалістичними, але в той же час вони так наповнені життям і любов'ю, і вони настільки високі за рівнем живописного таланту. До Києва, запевняє художниця, має переїхати із мистецькою метою. Друзі хоч і зітхають та кажуть, розуміють і підтримують ці наміри. Так і повинно бути. Вони картини на те і створюються, щоб десь мандрувати, десь там бути побаченими іншими людьми. Авторка полотен пообіцяла приїздитиме до рідного міста із новими здобутками.